Матуся, навіть якщо вона зірка, вона не перестає бути мамою. Зіркові матусі разом зі своїми дітками у нашій добірці. Віра Брежнєва та її старша дочка Соня – втілення справжніх дружніх відносин між матір'ю і донькою. Дівчата дуже багато часу проводять разом, і навіть на вечірках їх можна помітити вдвох. Соня у всьому намагається наслідувати зоряну матінку, яка її в свою чергу надійно підтримує. Актриса Різ Уізерспун і її дочка вперше вийшли на червону доріжку. Увагу присутніх відразу ж прикувала Ава, яка подорослішала і покращила. Крім того, що дочка Різ приголомшливо виглядає, вона ще й дуже схожа на маму. Доня вже робить перші успішні кроки у кіно. Не за горами на нас чекає зірковий тандем мати й донька на знімальному майданчику. Всесвітньо відома модель Сінді Кроуфорд – відома мамуся, яка своїм прикладом роботи в модельній індустрії підтримала доню. Кая Гербер вперше з'явилась на обкладинці глянцю. Дівчинка позувала для модних видань в компанії своєї знаменитої матері. Кая каже, що мама для неї є прикладом буквально у всьому.